Велику популярність серед читачів здобули пригодницькі романи французького письменника Жуля Верно. Загалом його творча спадщина налічує понад 100 томів, до яких увійшли не лише художні твори, адже письменник займався ще і науковими дослідженнями, зокрема в галузі географії. Однак широкому загалу Верн відомий передусім як автор захопливих книжок для юнацтва. Пристрасний подяг до активного пізнання світу письменник виявив ще в дитинстві. Він просто таки марив морськими подорожами, а в 11 років навіть спробував потайки від рідних помандрувати до Індії. Здійсненню цього наміру перешкодив батько, який встиг зупинити хлопчика раніше, ніж судно знялося з якоря. Згодом жуль переїхав до Парижа, сподіваючись досягти успіхів на літературній ниві. Саме там у нього виникла ідея створити роман науки, який мав у цікавій формі пропагувати наукові знання. Першим втіленням цього задуму став роман «П'ять тижнів на повітряній кулі, написаний у 1862 році. Присвячений популярній на той час темі досліджень Африканського континенту. Окрилений читацьким успіхом, письменник склав план серії, надзвичайні пригоди, над якою працював до кінця життя. Результатом багаторічної праці стали 65 книжок, серед яких діти капітана 15-річний капітан, 20 тисяч лє під водою, подорож навколо світу за 80 днів та інші художні твори. Жульвернівські романи науки запам'ятовуються не лише захопливими сюжетами, кожен з них у цікавій художній формі розкриває величезні можливості науки, висвітлює її роль у прогресі людства. Пригодницьку лінію творів Верна часто побудовано на загадці. Аби розгадати її, герої долають сповнений численних перешкод і випробувань шлях, на якому й виявляють найкращі риси характеру. Виклад наукових відомостей у жильвернівських романах зазвичай жвавий, подекуди гумористичний. Їхнім типовим персонажем і активним учасником пригод є дещо кумедний, але шляхетний учений дивак. Письменник наголошує на практичному значенні і діяльні силі наукових знань. Вони допомагають героям приймати правильні рішення в критичних ситуаціях долати скрутні обставини і навіть рятуватись від загибелі. Сполученою ланкою між науковими та пригодницькими елементами у творах Верна є віра автора в людські чесноти і силу розуму його непохитна впевненість у тому, що науковий прогрес поліпшуватиме життя на нашій планеті. До найвідоміших романів Жуля Верна належить твір П'ятнадцятирічний капітан, написаний у 1878 році. У ньому описано тривалу і ризиковану мандрівку невеликої компанії під проводом 15-річного Діка Сенда. Юний матрос узявся самотужки привести шхуну пілігрім до американського узбережжя, коли капітан і команда судна загинули під час полювання на кита. Однак через підступність робототоргівця Негору пілігрімівці опинилися на африканському континенті, де на них чекали численні небезпеки. Пробираючись через джунглі до найближчої річки, діки його супутники сховалися від грози в порожньому термітнику, а невздовзі надійний, на позір захисток затопила тропічною зливою.